я бачив колись в Кавентрі, як виконували діти Бітлз у супроді симфонічного оркестру. Купив на цьому концерті диски з мінусовими фонограмами. Згодом знайшов в інтернеті ще два диски фонограм. Ми дуже часто використовували ці пісні в репертуарі, в різних концертах. І минулого року в вересні вирішили зробити такий проект. Солістів задіяно, два гурти, діти віком від 6 до 15 років. Ми завжди підтримуємо фонд «Порятунок дитини з лейкемією». Діток, хворих на лейкемію, які зараз перебувають в стінах Чорнобильської лікарні. І сьогодні частина коштів з квитків піде на цих хворих діток.